У ляному одязі, босий, з бубном та сурмою у руках. Так митець Олексій Альошкін розпочинає кожен ранок. Відпочити, набратися енергії. Так? Ну, якщо воно, уявляєте, такий розлом, і річка текла, і відчуваєш, що то дійсно був храм, а тут було 300 камнатесів, працювало колись, зараз немає. У село Букатинку, що на Вінниччині, 40 років тому він переїхав із дружиною. Тут унікальні ландшафти, каже Альошкін. Додає, збереження каменотесних традицій – одна з причин, чому залишились тут. Відтоді старі хати подружжя перетворює на музеї. Як ми тут кожну хату жили, люди знали, і краще, щоб вони жили з худобою, всім, а зараз це вже пустка. Ну, тут немає ні людей, нічого. Ми просто зберігаємо, намагаємося наситити якусь інформацію, для того, щоб люди прийшли і знову на трошечки зажили. Ось у цій хатині побутові речі стають музичними інструментами. А тут театр тіней. Кого немає тіні, знаєш, у кого немає тіні? У відьми. Своїми вміннями Альошкіни діляться з дітьми. Тут повсюди гойдалки, власноруч зроблені дитячі майданчики. В одній із хат є театр ляльок. Біда, біда. І треба дати мітлу в руки і заставити все вимітати. Вона прибирала, а не творила. В іншій, розповідає Альошкін, дитячі іграшки, як сучасні, так і зроблені з природних матеріалів. Можна побачити в простому. Простому побачити щось таке, якусь, ну, що тобі, ну, як, абстракція така. Якийсь треба знайти такий образ, щоб дитина на цьому образі показати, і дитина запам'ятала якийсь там закон на все життя. А ось музей гончарства. Глиняних глечиків тут понад сотня, каже Олексій. Про кожного господар може розповідати годинами. Борщ дуже смачний. Керамічні посудині. Людмила родом із Мінська, Олексій з Києва. Кажуть, могли побудувати кар'єру у місті, жити в квартирі зі всіма зручностями та обрали інше життя. Ближче до природи, у селі, яке Людмила називає рідним. І коли я з Олексієм познайомилася на Коростені, на практиці, ми були студентами, то я його повезла, показала, що тут є ще камінотеси, що є тут мистецтво, народне мистецтво по камню, ну, обробка каменю, хрести, жорна. І так ми, нам тут сподобалося. Альошкіни сільські хати розмальовують природними матеріалами. Це червона глина, випалювалася такий пластик, потім втовклися. І потім цей порошок вже можна розвести або ґрунтовкою сучасною, або водою. На своїх роботах подружжя зображує стародавні та язичницькі знаки. Головне – любов. У нас любов і один до одного, і до камня, і до чого. Є потім народження, продукт – це вже от ці роботи. Бо все не будеш любити роботи, ти творити не будеш. Одну з покинутих хат подружжя перетворює на музей легенд та казок. У планах викласти у Букатинці кам'яну доріжку, яка поєднувала усі хати музеї між собою. Ірина Вдовиченко, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниччина.